Я прийшла сюди, щоб подивитися на представника, який був учасником АТО, послухати, як він розповідає про війну. Мені, я думаю, це мені буде цікаво послухати. Цікаво ж, як захищають нашу державу. Також мій батько в 2017-му був також в АТО. Я вважаю цей чинок мужнім, тому що дійсно потрібно зараз захищати нашу державу. Тому що якщо не ми це зробимо, то хто інший? Я тут, щоб дізнатися про наших героїв, поспілкуватися з людиною, яка була там, на Сході. До речі, мій батько теж захищав нашу державу. І я вважаю, що це дуже гідний вчинок. Вони захищають нашу державу, щоб ми жили в мирі. Мені дуже тяжко говорити про цих воїнів, а то оскільки вони захищають нашу батьківщину, нашу землю. Якщо б не вони, наше життя могло б взагалі не існувати на цьому світі. Говорячи про воїнів, їх не можна називати захисниками. Це безцінні люди, які віддають своє життя для того, щоб ми раділи на цьому світі. Їх можна героями і не тільки назвати, бо скільки їх загибло на тому полі. Викинути цю наволодь з нашої землі. Бо вони прийшли на нашу землю, вони захопили наші міста і села. Те, що відбувається, це страшно, але дуже добре, що я можу і маю можливість наводити реальні приклади з того життя. Я постійно намагаюся не тільки розказати про те, що відбувалося там, я бачу, як це слухають. Що відчувають діти, що відчувають студенти, коли я їм розказую не тільки про те, що відбувалося в зоні антитерористичної операції, тоді, коли я там служив, коли я воював, але і зараз, і можу розказати, і надаючи свої власні приклади. З дітьми треба постійно щось працювати, розповідати, показувати. Тобто це є майже цілий комплекс роботи. Сьогодні ми в юнацькій бібліотеці зібралися для того, щоб вшанувати День Героя. Героя не тільки сьогодення, а героїв, починаючи від часів Київської Русі, періоду козацтва, національно-демократичної революції, Другої світової війни, дисидентів і, звісно ж, героїв наших сучасників, ті, які з нами проживають зараз, захищають кордони нашої держави. Розповіли про героїв, тих, яких, на жаль, не вшановує держава, але їх потрібно підтримувати. Я гадаю, що така інформація дуже важлива і цікава для підростаючого покоління.